Граючи виховуємо, граючи навчаємо, граючи оздоровлюємось. Це девіз інструкторів фізичної культури та вихователів дошкільних навчальних закладів. 21 травня відбулося підсумкове засідання метод об'єднання клубу «Здоров'ячок» на базі управління освіти, сім'ї, молоді та спорту. І сьогодні ми представляємо педагогічні мистецтва. Я працюю за темою «Нестандартне обладнання та використання його з дошкільнятами». Отож, сьогодні принесла деякі вже новенькі наробки з підручного матеріалу, щоб дівчата могли побачити і впровадити їх в своїй роботі. Дещо щось куплено, ну, вони бачили на великій презентації в педагогічному училищі і в наш садочку, коли тестувалися. Ігри розвивають моторику рук, кмітливість, логіку, спритність, швидкість та саме головне – це гарна дихальна гімнастика, зауважила Людмила Ситнік. Завдяки позитивне сприймання фізична культура, що це набагато, бо на всі заняття, які діти приходять, вони все залежить від фізичного якогось навантаження, фізичної якоїсь витримки, фізичного якогось, ну, такого фізичного стану, скажімо, що діти можуть і сидіти там 20-30 хвилин на занятті, розвивається структура тіла і мускулатура. Тобто все ми виконуємо це в роботі, але ще їх з різних галузей. І математика, і розвиток мови, і дихальна гімнастика, і логарітміка – все включається в нашу фізкультуру. Інструктори фізичного виховання не сиділи без діла, а особисто випробовували різноманітні запропоновані ігри, які будуть використовувати під час роботи з дітьми. На засіданні інструктори фізичного виховання теж презентували свої педагогічні намистинки. Як зазначила Тетяна Мізюк, протягом року пройшли 4 методи об'єднання, де педагоги ділилися з досвідом, впроваджуючи нові прийоми в роботі з дітьми. І це вже 4-те засідання, і як завжди у нас вже стало традиційно, 4-те засідання – це іде підсумок роботи наших педагогів, от, і вони презентують ті наробки, які вони зробили самі. Така подібна гра, як і в колеги, тільки в неї з кубиками, а в мене шариком. Ага. В неї з ниточок, а в мене просто з резиночок. Теж діти беруть, як тут, натягують на шарик, хто швидше. У мене всього беруться 2 чоловіка. У них там 4, а для старших групи 2 чоловіка. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.